Олег Ляшко, Радикальна партія. У мене питання до міністра соціальної політики пана Реви. Ви зараз щойно розказували, скільки уряд разом із президентом багато роблять для того, щоб забезпечити людей субсидіями. Дайте, будь ласка, відповідь жительки міста Вижгород Долинській Валентині Олексіївні, інваліду першої групи, вдови чорнобильця. У неї пенсія 2000 гривень. Вона отримала платіжку за комуналку 4500. Як їй заплатити цю платіжку? Дайте, будь ласка, відповідь жительки Вижгорода Людмила Васильівна Голуб, вдова чорнобильця. В неї квартира 52 квадрати. Вона отримала платіжку 4500 за комуналку. І в пані Долинської 53 квадрати квартира. В обох із цих вдів чорнобильців двокімнатні квартири. При своїй копійчаній пенсії вони отримали по 4,5 тисяч гривень за комуналку. Дайте відповідь, як їм заплатити, де знайти, щоб заплатити ці космічні тарифи. Де їм взяти гроші?